П'ятеро травмованих і два розбитих мерседеси. Такі наслідки аварії, що сталася напередодні ввечері у Рівному. Усіх потерпілих ушпиталили, серед них дівчина-підліток. Один з пасажирів у критичному стані. Причини ДТП з'ясовують. Водій одного з цих автомобілів виїхав на зустрічну смугу з невідомих поки що нам причин. Допустив зіткнення. Ми маємо інформацію лише про водія автомобіля «Мерседес» чорного кольору. Це 98-го року, місцевий житель.